Ще не вмерла Україна, наша слава і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згине ворог наш заклятий, навіки віднині запанує своя правда у своїй країні. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станьмо, браття, всі на захист батьківського дому, і над нами панувати не дамо нікому. Захистимо рідну землю, рідну Україну, захистимо свою правду, як свою дитину. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.